банан, как вы знаете. Сейчас я спущусь з гори. Увага! Справа в тому, що сьогодні один рік нашому каналу «Містер Богдан», і ми зайшли до дитячого розважального центру, щоб це трошки відсвяткувати. Зараз побачите, як Богдан буде з'їжджати з горки. Так, я бачу його. Там в будиночку, ось він піднімається по сходинках. Так. Піднімається. І де ж він? Будиночок бачу. А де Богдан? Щось він від нас сховався десь. Тут інші дітки вже з'їжджають. Так, і де ж він? Он Богдан проходить через сітку. Дивіться уважно, я вам наближу. Ось він вже йде, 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 йде. Так, і зараз буде з'їжджати з гірки. Готується. Так. А, вибирає, вибирає за кольором. Його улюблений колір червоний. Вибрав червону. Так, хоче з'їжджати на колінах. Ага. Щось передумав. Дивимось. Клас. Піднімається. Тут багато розваг в цьому дитячому центрі. Маленькі гірки з кульками. Ось Богдан піднімається. Так. Піднімається на гірку. Так, знову хоче з гірки з'їхати. З хлопчиком. І знову на червону. О, втрьох вирішили одночасно. Молодці. Хоче подружитись з хлопчиками.
Синок, син! Син! Іди до мене. Покажи, як ти можеш на горку підніматися ножками. Покажеш? А? То не можна було отам, збоку. Тут можна. Тут можна, збоку не можна, щоб не впасти. Покажеш? Тут можна, давай. Дивіться. Зараз Богдан покаже клас. Давай. З розгону. Так. О, хоче. Так, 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 дивимось. Дивиться, зважується. Чи безпечно? Потихеньку руками тримає себе, молодець. Так. Аж скрипить. А ну-ка ще. Так. І вибираю червоний завжди. Хочеться ж по-різному спробувати. Хоче спиною вперед. Так, так, так. Ого, який розгон ти набираєш.